Що означає така протестна хвиля, яку ми побачили цієї осені? Далі протести підуть на спад або навпаки, ще й на фоні виборів можуть стати популярним способом вирішення соціальних проблем. Давайте обговоримо це з Андрієм Іллєнком, народним депутатом, який, до речі, прийшов у парламентську політику саме з вуличної політики, а тому може знати, чого насправді очікувати. Пане Андрію, я вас вітаю. Скажіть, як ви оцінюєте протестні настрої у суспільстві сьогодні? Рівень наскільки високий і чи може бути іще вище? Безумовно, сьогодні достатньо високий рівень протестних настроїв. По-перше, причиною цього є відчуття несправедливості, тому що, на жаль, ми досі маємо величезні проблеми в країні з корупцією, і в тому числі в найвищих владних кабінетах. Ми не маємо сьогодні, попри всі розмови про судову систему і судову реформу, справедливого суду. І це безпосередньо відображається на настроях людей. Величезні проблеми з правоохоронною системою, яка не забезпечує порядку і справедливості. Водночас це все накладається на великі економічні проблеми, скруту, коли мільйони людей вимушені їх виїжджати за кордон в пошуках роботи. І багато людей в Україні сьогодні позбавлені можливості нормально просто жити і існувати. Відповідно, звичайно, протестні настрої дуже великі. З іншого боку, ми розуміємо, що влада, вона дуже тонко грає на об'єктивних теж страхах людей, що в разі якогось чергового революційного загострення ситуація може стати взагалі некерованою і країна може просто може цього не пережити. Тому тут якби такий подвійний процес. З одного боку величезне незадоволення, з іншого боку певне побоювання, що може стати ще гірше. Але насправді я вважаю, що протест, коли він має конкретну мету, коли він має конкретні цілі, він завжди має рацію, тому що тільки таким чином можна захищати свої права і добиватися від того, щоб влада виконувала і Конституцію і те, що вона обіцяла на виборах. Ну і, до речі, люди це поки що бачать. От приведу вам приклад з проблеми з опаленням у Смілі. Їх же вдалося привернути увагу цим людям на загальнонаціональному рівні лише тому, що вони були небайдужі, так? Вони були готові повстати. От чи варто очікувати подібних випадків у інших містах? І особливо на фоні передвиборчої кампанії. Зараз об'єктивним невдоволенням людей можуть скористатися і політики, використовувати їх будуть. Безумовно, і ви дійсно навели дуже хороший приклад з приводу Сміли. Там люди заявили про свою позицію, і саме тому взагалі країна звернула увагу на цю ситуацію, і влада все-таки змушена була щось робити. Ви знаєте, от зараз навіть коли мова йде про, наприклад, резонансні кримінальні справи, то дуже часто тільки коли є тиск суспільства, хоч щось можна зрушити з місця в тих же судах. Щодо політики, безумовно, такі речі вони можуть бути, ну, і спробувати їх використати в політиці, але я думаю, що наші люди вже мають, в принципі, певний досвід, і в тому числі гіркий досвід, коли певні протести, вони з одного боку намагалися кимось бути монополізовані, а з іншого боку була така певна історія про те, що вони без політики, не ставлять політичні вимоги ніякі. І в результаті ці протести теж програвали, бо вони займалися тільки дуже вузьким питанням, яке цікавило там буквально невеликий відсоток людей. А для того, щоб щось добитися певного успіху, треба говорити ті речі, які будуть важливі для більшості. І тому тут це вже політика. Хочемо ми цього чи ні, як це називати, але це так є. Ну що ж, будемо сподіватися, що нашим людям вистачить мудрості, і вони будуть боротися за своє, а не ставатимуть маріонетками у чужих політичних іграх. Дякую вам за ці відповіді. Андрій Іллєнко був на зв'язку зі студією нашої програми.